Добрый вечер. В эфире «Бугунь». Я Роман Спиридонов. Мы продолжаем наш эфир и разговор на самые актуальные темы, связанные как с оккупированным Крымом, так и с материковой Украиной. И этот час мы посвятим в том числе и конституционному кризису в нашей стране. Венецианская комиссия раскритиковала решение Конституционного суда по антикоррупционной реформе и предложила Верховной Раде вариант решения конституционного кризиса. Об этом говорится в опубликованном срочном мнении комиссии по запросу президента Владимира Зеленского. Там заявили, что решение Конституционного суда не имеет четкой аргументации, не базировалось твердо на международно-правовых нормах и могло быть принято с нарушением процедуры. И вот как выходить из этой ситуации, мы поговорим с нашим гостем, политическим экспертом и магистром государственной службы Валерием Клочком. Он с нами на связи. Добрый вечер. Добрый вечер, студия. Витаю. Вот такой вывод Венецианской комиссии, который получил Владимир Зеленский. И что теперь? Какие дальнейшие действия мы должны предпринять, чтобы изменить это решение Конституционного суда или искать какие-то другие выходы из конституционного кризиса, которая парализовала работу антикоррупционной системы практически в нашей стране? Ну, Романа, ви хочете, щоб я дав відповідь за весь парламент, це дуже складно. Скажу вам відверто, і ми опинилися справді в непростій ситуації, тому що заява президента, вона була, як на мене, дещо спонтанною, м'яко кажучи, коли він ініціював саме розпуск Конституційного суду, що це за визначенням не можна зробити. Ну а подальші дії депутатів, вони були, знову ж таки, м'яко кажучи, непрофесійними. Чому непрофесійними? Тому що ніхто сьогодні з учасників цього процесу, я маю на увазі Конституційний суд України, я маю на увазі депутатів, які дотичні до цього процесу, тому що вони безпосередньо ухвалюють закони, які Конституційний суд не визнає, вони не підняли питання про першу причину цієї проблеми. Так, я погоджуюся, що на даному етапі найбільш оптимальним рішенням буде це ухвалення нової редакції закону про е-декларування, про можливе перезавантаження Конституційного суду, але це буде дуже складно зробити, тому що не зрозуміло, в який спосіб можна змінити суддів Конституційного суду, бо є відповідні норми Конституції і закону про Конституційний суд. І це до чогось може привести. Але зверніть увагу, що навіть Конституційна комісія, Венеціанська комісія, вона чітко говорить, що Україна не може не виконувати рішення Конституційного суду. Вони, хоч і вказують прямо, що Конституційний суд дещо підмінив собою парламент, але разом із тим вони говорять, що порушувати норми Конституції не можна. Тобто Венеційська комісія фактично, як на мене, констатувала факт того, що ми опинилися в патовій ситуації. Чому? Тому що той законопроект, який сьогодні був ухвалений в Верховній Раді в частині відновлення електронного декларування, і знаходиться зараз на підписі президента, його взагалі рекомендують не підписувати, Венеційка його рекомендує не підписувати. Він ще знову ж проблему не вирішить. У нас подібна ситуація була в 2019 році, коли на початку року Конституційний суд України скасовував вже електронне декларування, знову ухвалювався новий закон, скасовували закон про незаконне збагачення, пригадайте, які скандали були, його ухвалили восени 2019 року, це два такі ключові документи, які сьогодні знову скасовані. Тобто ми йдемо по колу. Ухвалюємо закон, з'являється група депутатів чи навіть громадян України можуть звернутися до КСУ і знову скасувати, бо він, мовляв, неконституційний. А чому? Тому що ви не можете прописати закон грамотний, розумний, який би відповідав реаліям, виконував поставлені завдання, який би відповідав би, не те що духу конституційному. В Конституції прописані норми доволі суперечливі. Відтак Конституційний суд дуже легко це все скасовує. Я не виключаю того, що ми можемо констатувати, допускати з великою долею ймовірності тут такі певні інтереси свої суддів Конституційного суду, бо да, дійсно про це говорить Венеційка, але знову ж таки це все, ви знаєте, такі наші поки що домисла. Не може правова держава ґрунтуватися, базуватися, розвиватися, існувати на домислах. Є право, є закони. І якщо закони ці виписані грамотно, тоді таких суперечностей буде менше. Якщо закони виписані безграмотно, то ми будемо ходити по колу, як сьогодні. Я вважаю, що сьогодні Конституція України і закони, які ухвалені на її базі в частині антикорупційної діяльності, вони виписані безграмотно. А с нами на связи к нашему разговору подключается Катерина Будко, глава Общественного совета при НАЗК. Добрый вечер, Катерина. Расскажите, в какой
Ситуация находится на ЗК. Что у вас осталось, какие полномочия, что вы можете сейчас, как работаете? Вибачте, я дуже погано почула запитання, майже не чую ефір. Вибачте, можливо, це якось можна налаштувати. Меня интересует, в каком состоянии сейчас находится НАЗК, насколько вы ограничены в своих возможностях, что сейчас происходит? Ну, наскільки мені відомо, я не є співробітницею НАЗК, я лише є членом громадської ради при НАЗК. Наразі НАЗК повністю заблоковано в більшості своїх функцій. Це функції перевірки декларацій, моніторингу способу життя і багато іншому, тому що Конституційний суд при написанні цього скандального рішення фактично не лише заборонив НАЗК перевіряти декларації суддів, що вони розповідали венеційки, але фактично і порізав і заблокував дуже багато інших функцій НАЗК і можливостей для НАЗК здійснювати свою роботу. Тому наразі НАЗК, як вже більше місяця, фактично заблокована в своїй роботі, і ті функції, які залишились, їх залишилось. К сожалению, прервалась связь с Катериной, возможно, она еще к нам присоединится. А почему вы не рекомендуете... Уже есть, мне подсказывают режиссеры. Екатерина, наша с вами беседа прервалась. Вопрос у меня такой. Закон, который в новой редакции, новый закон о возобновлении электронного декларирования приняли депутаты, и вот он находится сейчас на подписи у президента, он как-то изменит ситуацию? Его нужно подписывать? Он вам необходим? Ну, дивіться, новий закон, який прийняли депутати, він по факту не повертає покарання за помилки за недекларування таке, яке воно було. Тому що він створює певні санітарні умови. Якщо раніше за брехню в декларації була санкція, яка передбачала ув'язнення, то тепер максимальна санкція – це обмеження волі, тобто або громадські роботи. І це при тому, що така санкція наступає в разі, якщо людина збрехала в декларації на понад 9 мільйонів гривень, що ми розуміємо, достатньо велика сума, щоб забути таку кількість коштів. Тому можна прямо говорити, що фактично жодного такого максимального покарання не буде ні для кого, і при тому воно не є абсолютно наскільки сильним, як цього хотілося. По суті, Венеційська комісія в своєму першому рішенні, яке було опубліковано позавчора, вони сказали про те, що і приділили цьому увагу, що покарання за недекларування має бути у вигляді тюремного ув'язнення. Фактично, і може застосовуватися якщо декларант навмисне і в великих сумах, по суті, збрехав декларації. Але те, що прийняли депутати в Верховній Раді, це є такий, наскільки компромісний варіант. Я так взагалі розумію, насправді прийняття цього законопроекту у них зайняло більше місяця, і по факту причина є цьому та, що жоден із депутатів не хоче в тому числі, щоб перевірялися і його декларації, і нести за це відповідальність. Я знаю, що навіть були такі, скажімо, варіанти взагалі не спішити з прийняттям цього закону і далі, прийняти його вже в 2021 році, і тоді фактично всі декларації за 2020 рік, вони теж не попадуть під перевірку і під будь-які санкції. Але все-таки вони прийняли цей варіант, який також є недостатнім, тому що не передбачає реального ув'язнення, реального покарання за брехню в деклараціях. Валерия, а как это характеризует наш парламент? Не говорит ли это о том, что вот оппозиция и провластная фракция – это лишь такие декорации, что вот в случае чего все могут объединяться ради своих каких-то личных интересов? Це 100%.
Навіть мови немає. Це однозначна історія з цим документом, вона цьому підтвердження. Але до всього сказаного, дійсно, тут покарання фактично кримінального немає за брехню і так далі. Сума 9 мільйонів – це взагалі якась дивна. Давайте ми з вами повернемося до взагалі принципу цього, скажімо так, декларування, бо це, як на мене, є найголовніше. Дивіться, що відбувається. Нам сказали, що дуже правильно буде, аби ми почали, точніше, чиновники здавали декларації щорічно. От ви приходите до Верховної Ради, вам потрібно задекларувати свої статки. В незалежності від того, скільки у вас їх є, ви їх можете задекларувати і 10, і 20, і 30, і 100 мільйонів. До вас ніхто ніяких претензій навіть мати не буде, тому що довести незаконність походження цих грошей буде абсолютно неможливо. Або ви приходите на посаду в міністерство якесь, так само заявляєте, до чого не працювавши, що у вас там купа грошей. Згадайте, скільки скандалу було світові ЗМІ, передові ці світові писали про те, як вони реготалися із народних депутатів і чиновників, які декларували лексуси, ролекси і так далі, і кешу просто мільйонами, десятки мільйонів кешу. Навіть хтось там, я пам'ятаю, був такий жарт, задекларував $1 мільярд. Ну, звісно, він типу там описався. Але суть заключається в тому, що ви декларуєте фактично свою нульову декларацію. Е-декларування перетворили на нульову декларацію. Мовляв, до цього в тебе все класно, а далі вже розберемося. Як на мене, це абсолютно неправильний підхід. А депутати пішли далі. Вони зараз говорять, а чому б і ні, давайте 9 мільйонів ми забудемо задекларувати. Тобто, як на мене, нам взагалі треба переглядати принцип цього електронного декларування і покарання за нього, якщо ви щось десь здобуваєте. У нас, от я не пригадую якихось яскравих випадків, якби за якусь там неправильну декларацію когось покарали. Так, на початку декларування були випадки, коли сплачували додатково податки. У нас же взагалі є норма, якщо проти тебе порушили кримінальну справу за несплату податків, ти їх потім сплатив, справу закриють. Розумієте? Ну, ой, я так помилився, знаєте, так буває. Тому, знову ж таки, треба підходити до принципів. А консолідація депутатів у частині ухвалення зручних для них законів, ну, це було завжди, це не новина в парламенті. Ну вот мы сейчас так бьемся за это электронное декларирование, говорим, что вот надо, чтобы НАЗК работало, чтобы были дела. Но ведь есть и вопросы, собственно, к эффективности работы самой НАЗК, к самому национальному агентству. Что мешало агентству за то время, пока у него было развязаны руки, показать свою результативность? Катерина. Ну, насправді агентство після його перезавантаження працює зараз лише рік, фактично навіть менше року, тому що наприкінці осені минулого року був вибраний новий голова Нацагентства, і там пішов певний час, поки його призначили, поки там пройшла спецперевірка, тобто менше року працює агентство. Насправді результати певні були, в тому числі і в перевірці декларацій, покарання, тому що доказом цього є справи, величезна кількість справ, які зараз закриваються в судах, які змушені були НАЗК закрити саме за брехню в декларації. Це і щодо голови Конституційного суду Тупицького, це і щодо Іллі Киви, депутата, і ще щодо ряду чиновників. Ці справи були фактично закриті з похованням цієї норми. Тому показники були, дані були. Дійсно, мабуть, рік достатньо мало, враховуючи те, що все йде через суди, якщо це кримінальна відповідальність, і, відповідно, певний час для розгляду має бути. Давайте поговорим о политических, экономических последствиях от этого кризиса конституционного. Какие минусы мы уже можем констатировать, Валерий? Ну, насамперед, це факт цієї кризи, як на мене. Ну, багато колег мої заперечують наявність такої кризи. Ну, мовляв, все дуже добре. Але саме через ухвалення рішення Конституційним судом України, що, мовляв, вони заборонили всім перевіряти свої статки, ну, в перекладі на людську мову. От ми забороняємо перевіряти наші статки. Таке було рішення Конституційного суду. То це означає, що один орган в Україні фактично узурпував сьогодні владу. Він діє у власних інтересах, він підміняє інші інститути влади. А як на мене, ця причина закладена в Конституції. У нас Конституція 96-го року виписана загалом таким чином, що містить дуже багато контраверсійних норм.
які можуть трактуватися по-різному, в тому числі, наприклад, і в роботі самого Конституційного суду, політичному представництві і так далі. І це все накладає відбиток на те, що в нас формуються екстрактивні політичні інститути, які покликані перебирати повноваження від одних і перекладати іншим. У нас не формується інклюзія в політиці, тому що успішна держава завжди буде формуватися успішно, якщо доступність до політики буде рівною в усіх, і відповідальність буде однакова у всіх в однаковій мірі. На сьогодні є суттєві перекоси, і це рішення вказує на це. Відтак і економічна складова, і політична складова страждає. Відтак і інші документи, які ухвалюються на підставі цієї Конституції, або такі, що типу їй не суперечать. Давайте візьмемо останній у нас виборчий процес до місцевих рад, який відбувався за типу відкритими списками партійними. Ми бачимо наслідки, м'яко кажучи, дуже добрі. Сьогодні формування різних там типу політичних коаліцій у радах і так далі, тому подібне. Ми реально знаходимося в доволі складній політичній ситуації. У нас немає політичної стабільності, у нас немає стабільних політичних інститутів, які формували притомну державну політику, спрямовану на поліпшення економічного стану. Оце от сьогодні причина. А вона закладена, база цієї причини, саме в Конституції, як на мене. Я хочу додати насправді те, що електронне декларування насправді у нас працює, функціонує так чи інакше в 2015 році, але отакі напади на електронне декларування почалися лише в цьому році. І як на мене, це є показником того, що по факту стало чого боятися, тому що інакше ніхто б не блокував роботу НАЗК, ніхто б не робив цих дій, в тому числі і судді Конституційного суду. Вони почали робити і забили те, що ми зараз всі бачимо результати, після того, як, по суті, НАЗК почало їх перевіряти, і саме дивне, що, по суті, не головуючий, не голова Конституційного суду, вони навіть не заперечують того, що оцім причиною, в тому числі, цього рішення стало це саме те, що їхня особиста, скажімо, така образа на роботу НАЗК, особливо про це говорить автор цього рішення, про те, що НАЗК почало за ним фактично полювати, приходити і контролювати, і після цього він прийняв таке рішення. Тобто, очевидний конфлікт інтересів, але на це ніхто не зважав. Спасибо вам, Катерина, что за ваш ответ, за то, что были с нами на связи. Катерина Будко, глава Общественного совета при НАЗК. В Конституционном суде уже отреагировали на заявление Венецианской комиссии. Там пообещали учесть замечания, но вместе с тем заявили, что согласно заключению Венецианки, решение 27 октября является легитимным, и в рекомендациях комиссии нет необходимости, нет замечаний, связанных с изменением состава судей Конституционного суда. То есть в Конституционном суде сказали, да, вы, конечно, мы вас услышали, но мы приняли законное решение, менять нас не надо. Ну, то есть это как бы еще очередной тупичок такой получается. Да, абсолютно. Абсолютно, пане Романе, я тут заперечувати складно. Перепрошую. Тому що Венеційка за визначенням не могла, вибачте, Венеційська комісія за визначенням не могла ухвалити якесь інше рішення. Хоча вони були доволі відверті у цьому рішенні. Воно таке доволі делікатне, я сказав би. Венеційська комісія рідко собі дозволяє, як говорять фахівці, виказувати подібні зауваження щодо роботи Конституційного суду тої чи іншої держави. Але в нашій історії то вони реально сказали, що Конституційний суд підміняє парламент. І звісно, що не можна, я говорив президента Зеленського про те, що взяти і просто розпустити Конституційний суд. Це ненормальна історія. Ми можемо дійти до того, що згадайте, в минулому році у нас була ідея Зеленського розпустити парламент. Бо народ так хотів. Я розумію, що народ хоче, але народ може хотіти, наприклад, зміни влади в неконституційний спосіб, цього робити не можна. Правова держава має бути з Конституції і її повинні дотримуватись. Тому я говорю, Конституції ми дотримуємося. І Конституційний суд сьогодні дотримується Конституції, але ж Венеційська комісія говорить про необхідність, наприклад, зміни Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, яка б формувала б також судову систему, і в тому числі Конституційний суд. Вона говорить про те, що повинні бути дообрані судді Конституційного суду. Тобто процес формування Конституційного суду навіть не завершений. І це знову, ми топчемося, розумієте, зараз ми коли говоримо, ми топчемося вокруг да около. Але в концептуальному сенсі ми проблему не вирішуємо. Конституційний суд залишає за собою структуру формування представницьку.
де представлені різні політичні сили, де суддя Конституційного суду може стати суддею лише якщо його хтось подасть. Можливо, нам варто говорити про те, щоб суддів все-таки обирали люди, щоб була інша система відбору. Тому що я говорив і говорю, як може працювати прозоро система, коли вона створює собі дорадчий орган, який відбирає її кандидатів. За визначенням уже в цьому закладено принцип непрозорості і принцип зацікавленості, щоб дорадчий орган відбирав потрібних кандидатів. Тому я й говорю, що не можна вирішити проблему єдине лише законом. На даному етапі, так, треба ухвалювати закон, про це декларування, воно правильно, неправильно, президент має його підписати, і процес запускається. Тоді НАЗК хоч трішки буде виконувати свою функцію. Тому що, за великим рахунком, то у нас проблема попередніх 5 років НАЗК була в чому? Відсутності повного доступу до реєстрів. Сьогодні, після того, як Зеленський ініціював відповідний закон, ну я маю на увазі образи сьогодні на своїй каденції, відповідні зміни до закону про НАЗК, при завантаженні, про що говорила Катя, то дійсно НАЗК запрацювало по-іншому, має доступ до реєстрів, перевіряє ці декларації. А як далі працює судова система? От запитання. Вона працює відповідно до законів, які ухвалені. А в нас яке покарання за недостовірне декларування? Штраф. Ти заплатив штраф, декларуєш 9, заплатив 5 мільйонів. І все, пішов далі. Тому от причина де. Є причина, вона концептуальна в законодавчій базі. Ну, получается, что при нынешнем политическом раскладе выхода из этой ситуации нет. Немає. Я не бачу його виходу, тому що ніхто сьогодні з політиків не готовий говорити про суттєві зміни, і говорити про зміни на рівні Конституції. Ну от буквально днями ми спілкувалися з народним депутатом стосовно такої доволі ще однієї цікавої теми в Україні, яка називається децентралізація, не випадково згадував Виборчий кодекс. Сьогодні готуються зміни до Конституції України, які називаються реформа децентралізації. Цей законопроект готується, наскільки мені відомо, в тристоронній контактній групі. Але він буде вирішувати і то частково лише одне питання. Питання децентралізації, можливо, там частково адміністративно-територіальної реформи, у нас зникнуть райони чи не зникнуть. У нас дуже багато скандалів сьогодні залишаються в частині протистояння державних адміністрацій та обласних чи районних рад, місцевих рад. Вони нікуди не поділися. Останній скандал на Волині. Багато таких прикладів можна набрати, і вони існують впродовж дуже багатьох років. Але всі ці скандали базуються на законах, які ухвалені в Україні. А закони виписані таким чином, знову повторюю, що вони передбачають перерозподіл влади від одних інститутів на користь інших. Це не лише практика в Україні, вона в світі дуже поширена. Останній скандал в Молдові, коли намагалися відібрати повноваження новообраного президента Санду в частині там розпорядження керівниками силових відомств. Но там І в нас Конституционный суд випадки остановил этот процесс. Добре, Конституційний суд має бути. Я ж не говорю, що його не повинно бути. Він виконує свою функцію. У нас теж часто Конституційний суд ухвалював притомні рішення. Але я не випадково згадую і попередні рішення. Наприклад, скасування конституційної реформи попередні роки, скасування указу президентів про розпуск парламенту. Згадайте ще про Ющенко, як використовували дуже вдало цей інструмент. Підтвердження указу Зеленського про розпуск парламенту. Тобто ухвалює рішення, кому які потрібні, кому які подобаються. Ну, дуже очень часто. печальная получается картина, такая, с очень таким неутешительным бэкграундом. Невтішним, так, Да. невтішним. Благодарю вас за то, что были с нами на связи. Валерий Клочок, политический эксперт, был с нами на связи. Мы продолжаем наш разговор и опять вернемся к теме, о которой мы говорили в первом часе. И связана она с политическими и законодательными изменениями в Российской Федерации. Можно было, конечно, и не замечать, что там происходит, но поскольку Россия, как страна-агрессор, свое право применяет и на оккупированном украинском Крыме, поэтому нам приходится об этом говорить для того, чтобы понимать, что ждет наших граждан на оккупированном полуострове. И вот одно из таких новшеств, пока еще не факт, не осуществленным, но как идея, она появилась, о ней заговорил Владимир Путин. Он поддержал идею создания российского аналога Европейского суда по правам человека.
По его мнению, эту идею сперва нужно проработать, так как реализация потребует финансирования, а также определенных изменений. И вот об этом мы поговорим с нашим гостем, журналистом, политическим обозревателем России Александром Подробинником. Он с нами на связи. Добрый вечер. Добрый вечер. Вот для того, чтобы понимать, что за этим стоит, можете нам рассказать? Вроде хорошая же идея создать еще один контролирующий орган, чтобы тот контролировал работу судебной системы в России, или нет? Я думаю, чтобы понимать эти предложения, надо сосредоточиться на его названии. Значит, они предлагают создать аналог Европейского суда по правам человека. И вот у нас, в принципе, в России государство устроено по аналоговому принципу. У нас есть аналог Государственной Думы, аналог парламента, аналоги судов, аналоги правосудия. У нас вся система аналогичная, но она не работает так, как она должна была бы работать. И судьба такого нового контролирующего органа, который будет надзирать за судебными решениями, за судебными приговорами, она будет такая же, как и у всех предыдущих начинаний. Это будет имитация правосудия. Зачем это нужно? Ведь как бы то ни было, но Россия все-таки рассчитывает на какой-то диалог и с Европой в том числе. Ведь нет же полного желания построить железный занавес, или есть? Я думаю, что у определенной части властной элиты такое желание, безусловно, есть. А тот факт, что поступило такое предложение, свидетельствует о том, что Кремль не очень заинтересован в диалоге с Западной Европой, со всем окружающим миром. Мы самостоятельные, у нас свой путь, у нас своя особенная судьба, и мы сделаем свою особенную судебную систему, аналогичную Европейскому суду по правам человека. Это знак того, что мы не заинтересованы в диалоге. А когда вы говорите, что есть какие-то влияния, какие-то кланы, кто на кого там влияет? Ведь, ну, так со стороны кажется, что там Путин всем руководит. Ну, вы знаете, это по меткому выражению Черчилля, это схватка бульдогов под ковром. И кто там кого цапает и кусает, в общем, со стороны понять довольно трудно. Я думаю, что они сами с трудом ориентируются. Но, безусловно, что там есть люди, которые хотят менее жесткого режима, и есть люди, которые хотят ужесточить эту вертикаль как можно сильнее. А кто там за менее жесткий режим? Кто эти люди? Я думаю, что в основном это люди из экономического блока, потому что экономика требует все-таки какого-то порядка, закона и свободы. И силовики с другой стороны. Но если вы меня будете спрашивать, кто конкретно за этим стоит, я не рискну называть фамилию. Возникает вот вопрос, связанный в том числе с оккупированным Крымом. Многие так называемые дела, которые на самом деле являются политическим преследованием, происходят на полуострове, и адвокаты обвиняемых участвуют в этих процессах для того, чтобы потом можно было использовать эти материалы в Европейском суде по правам человека. Вот после такого решения будет ли смысл участвовать в этих делах адвокатам? Ну, потому что мы же знаем, что если это дело политическое, какое будет решение? Оно однозначно будет обвинительное. Я думаю, что особого смысла участвовать в таких делах не было и раньше. А в свете того, что на этой неделе подписан закон, который позволяет российскому правосудию не исполнять решения международных судов, так это и вовсе становится бессмысленным. Но вы можете обратиться в международные суды, в Гаагу, в Страсбург, еще куда-нибудь, и там вынесут решение в вашу пользу, но его никто не будет исполнять в России, потому что закон позволяет ставить национальное законодательство выше международного. Это такая уникальная система для европейского сообщества, для Совета Европы. Это невиданное дело. Россия единственная страна, которая законодательно признала у себя такое право ставить свое национальное законодательство выше международного.
Еще одна новость была на этой неделе из России. Полиция теперь может не представляться при задержании. У нее есть право вскрывать машины и право применять огнестрельное оружие. Ну, оно было и раньше, но теперь это правило упростилось до формулировки: если задерживаемый совершит иные действия, дающие основания расценить их как угрозу нападения на сотрудника полиции. Вот такая вот тенденция, связанная с отказа от международного права, усиления полномочий полиции, всевозможные законы, связанные там с поправками в Конституцию. Ну, то есть целая цепочка, которая выстраивается целыми годами. Вот логика в чем? Зачем режиму из серого, авторитарного превращаться фактически в тоталитарный? Ведь фактически он туда же идет. Вы знаете, это неизбежный, совершенно неизбежный путь. Дело в том, что государство, которое находится в таком состоянии, как наше, да, ну, такой умеренной жесткости авторитарный режим, он неизбежно будет мигрировать либо в сторону ужесточения, в сторону тоталитарного режима, либо в сторону демократии. Для того, чтобы двигаться в сторону демократии, надо обществу прилагать значительные усилия, надо противостоять авторитарным тенденциям. В России этого, к сожалению, не происходит. Поэтому совершенно неизбежно страна будет скатываться в жесткий авторитаризм и, может быть, в тоталитарное государство по образцу советского. И вот такие законы, которые сейчас принимаются, они и дальше будут приниматься. В этом нет ничего нового. Законы будут примитивизироваться, полиция и силовые структуры будут получать все больше прав, общество будет получать все меньше прав. И так будет продолжаться до тех пор, пока общество будет молчать, пока общество не выступит с консолидированным протестом. Это неизбежный путь. А что с российским обществом? Почему оно не хочет менять ничего? Ну вот в России этот вопрос задают последние несколько сот лет. Почему в России ничего не меняется, почему люди так инертны? Ну, очевидно, отсутствует сознание собственного достоинства, гражданского достоинства. А кроме того, надо учитывать, что Россия в последнее столетие терпела большие потери. Лучшие люди, лучшие социальные слои были покошены ГУЛАГом, репрессиями. И это, безусловно, остаточное явление. Сегодняшняя ситуация — это остаточные, в значительной степени это остаточные явления из нашей истории. Но ведь Украина участвовала во всех этих процессах. И репрессии, и голод, и голодомор, и страх, что тебя придут, арестуют. И также прошла через мясорубку Второй мировой войны. Все было практически в одинаковых условиях. Но дело в том, что Украина, как и многие другие республики, испытывала на себе влияние России, влияние Москвы. И экспорт большевизма был в значительной степени проводился из Москвы. Поэтому, когда Украина или Балтийские республики, или Кавказские освобождаются от московского влияния, от российского влияния, они знают, кому противостоять. А для того, чтобы в России избавиться от этого влияния, надо противостоять самим себе. Это гораздо труднее. Нам надо изживать наши большевистские корни внутри нашей страны. Мы не можем указать на внешнего врага и сказать, это они виноваты, они нам принесли большевизм, они нам принесли разруху. Мы должны с этим бороться сами. Это гораздо сложнее. Ну хорошо, если общество не готово. Наверняка есть из окружения люди, у которых находится имущество за границей. И ведь при ужесточении режима они его фактически потеряют. Вот насколько эти люди влиятельны и насколько ситуация может развиваться, скажем так, в сторону либерализации режима? Я думаю, что капиталы, которые находятся у больших начальников за границей, не имеют особого значения для них. Они, конечно, будут держаться за них, они думают наверняка, что обхитрят эту систему каким-нибудь образом, да. Но я вам скажу, что власть гораздо важнее, чем капиталы, которые накоплены и хранятся там. Потому что источник богатства — это власть. В России источник богатства — это криминальная власть. И потеряв одни богатства за границей, в офшорах, в Лондоне и еще где-нибудь, они, сохраняя власть, смогут накопить новые состояния и
Потеряют, конечно, но не настолько драматично, чтобы из-за этого отказываться и менять систему. При либерализации власти они погибнут. Они никто, они ничего не умеют делать. Они могут только наворовать, положить в банке, дать стричь проценты и репрессировать своих собственных граждан. Благодарю вас за то, что были с нами на связи. Александр Подробинник, журналист и политический обозреватель из России. А наше время в эфире подошло к концу. Буквально через несколько минут встречайте в этой студии Гульсум Халилову и программу «Прайм». Какую роль сыграл Гази Герай в персидской военной кампании 1578 года? И как ему удалось избежать гибели в плену и добиться расположения самого персидского шаха? Персии по-прежнему хотели как можно скорее завершить войну с османами. События